У місті Сміла на Черкащині місцеві активісти хоронили міські дороги. Цю ділянку на в'їзді до райцентру капітально наремонтували десятиліття. Тож разом зі снігом там зійшли залишки старого асфальту. Аби привернути увагу чиновників до проблемного шляху, смілянські активісти влаштували перформанс. Напередодні на узбіччі дороги вони принесли старі шини та імпровізовану труну. Якщо влада не відреагує, активісти мають намір звернутися до Верховної Ради України, щодо перевиборів у Смілі. Мер райцентру повідомив, що ремонт доріг заплановано, але тільки головних. Це вже надзвичайна ситуація, в'їзду в місто немає. Зараз влада повинна спрацювати оперативно, що вже просто не буває. Тому що зараз треба засипати ці ями. Ми даємо термін до 28 березня. Ми хочемо почути, скільки, як і в який термін будуть відремонтовані дороги. Ми проекти робимо знову Соборна, Незалежності, Мазура. Тобто основні, по яких щодня їздять тисячі смілян. Саме смілян. Оці дороги будуть робитися.